зазирнеш ти під ялиночку, а там буде якийсь подаруночок, раптовий такий, не який ти сам годинами вибираєш, а подарований Санта-Клаусом. А оця Снігуронька, вона... Тобі теж це почулося? Головне, щоб не привиділося. Мені здається, там тільки оператор був щойно. Привіт! Вітаємо вас, головне програмі! З наступаючим! Ранку, дідусь! Доброго ранку! Здравствуйте, здравствуйте всі-всі-всі! З наступаючим вас Новим Годом! Merry Christmas and Happy New Year! London is the capital of Great Britain. Так у вас говорять, вітаю! Як ви добралися до нас, пане Санто, здалеку? На лижах. Угу. По асфальту. Снега нет, плохо ехать, долго ехать. А Олені де? Нема. Нема Олені. Санта-Клаус, на самом деле все в Одессе ждут снег, правда? И чудо от Санта-Клауса, от Святого Николая, Дедушки Мороза, от всех-всех-всех Дедов Морозов ждут настоящего чуда, правда? Так, так, мы теж. И вот на последней конференции по новогодним праздникам, на которой мы только недавно были, мы придумали новый чудо для специально Одессы. И сейчас хотим вам его презентовать, показать. А что нужно, Санта? Нужно волшебство. Ага. Нужно хорошее настроение. Это вдосталь багато у нас его. Улыбка. И немножечко чуда. Немножечко чуда, так. Ну... Будемо казати рекс-фекс-пекс. Дрібку. Ви волшебні слова знаєте? Ну ви підкажете, ви ж у нас чарівна леді. Санта, какие-то снежные. Снежинка, пушинка. Подойдет, я думаю. Да? Ура. А сначала хотел спросить, все ж знают, из чего делают снег? Ну, из воды, дедушка. Ну, из воды. У нас воды-то холоду, так. Есть вода в кране? Есть вода. Звичайно. Так, сейчас найдем. Там, принаймні, зранку была. Дедушка. О. Водичка. Завтра все будут шукати воду. Посмотрите. Сегодня ей вдосталь. Это обычная вода. Вода, так, вода, правда. Так. Еще стаканчик. Ну, я думаю, здесь мы будем делать волшебство. А там будет диво. Так. Там будет диво. Склянка с дивом. Але вам потрібно вот так руки. Руки. Так, руки вперед. Заплющите очи. Якусь схожі. І що ще? І колдовать. Як ви говорили, вот это... Снежинка-пушинка. Снежинка-пушинка. Голосніше. Снежинка-пушинка. Ще раз? Ще раз. Снежинка-пушинка. Так. Ми в очікуванні. Майже. А результат після реклами? Ні, ну результат так, має бути на московських вулицях Одеси. Давайте, здивуйте нас. Боже, справжнісінький сніжок. А як це? А це і називається новорічне диво. Треба було відвідувати уроки хімії. М'ягесенький. О, клас. Санта, скажи, будь ласка, чи подаруєш нам снігову зиму цьогоріч в Одесі? Этот снег очень дорогой. Его очень много нужно, чтобы все в Одессе было хорошо. Но если вы все загадаете желание новогоднее, чтобы у нас так, было много-много снега, я думаю, мы договоримся. Ну, хоча б парки можна прикрасити там, щоб дітлахи там гралися, баблі пили, фортеці робили. Не до вас. Це до кафе «Парки Одеси». Я зрозумів. А у будь-якому разі, скажіть, будь ласка, давайте поки ми отримаємо чарівний сніг, чи вітаєте вже дітлахів? Чи встигнете ви до кожного малесенького та дорослого заїхати? Друзья, ми вже в дорозі, ми вже в путі, ми к вам біжим, летим, їдем з огромним мішком з подарками. Все, що ви писали нам письма, все, что вы загадывали, кто хорошо себя вел, обязательно сегодня получит ваши подарочки. Да, дедушка? Да. Да. А что подарует вам снеговик, скажите, наши персонажи? Вот про что вы мрієте? Про что мы... Что даровать дітлахам вам? Дети нам обычно нас поздравляют и нам приготовили стихи. Песни, открытки новогодние, игрушки новогодние, сделаны своими руками. Это просто чудо. Санто, а правда, что вы любите печиво? Так, там морозиво. Тому, якщо ви йдете сьогодні спати, то біля ялинки треба залишити печиво та скляночку
Молока. Велику скляночку морозива. Краще. А мы всех поздравляем с наступающим Новым годом. Пусть в наступающем году у вас будут все-все-все ваши мечты, все ваши желания. И чтобы каждый в Новом году, дедушка, осуществил свою мечту. Домовились. Ми не проти. Ми почала стишок. Розказуйте. Не буду. Ну і все, тоді... Хай віршика вивчить кожен з дітлахів. І якщо сьогодні до вас... а коли сьогодні до вас завітає Санта з чарівною Снігуронькою, то не залиште їх без подаруночка вашим віршиком та причудовим настроєм. А ми ж вам надзвичайно вдячні, що створюєте казку у місті. Розкидайте, будь ласка, сніжок дорогами та парками. Ми ж продовжуємо наш ефір. Лишайтеся в нашій компанії.